Крісло Сіті є свято. Доброго вечора, доброї ночі, друзі. Понеділок завершується, як завжди, у цій порі на п'ятому каналі великий випуск новин. І, як завжди, на початку топ-теми цього випуску. Чому контрнаступ пішов не за планом? Нові деталі від американського видання Washington Post. Україні вдалося перемогти в Чорному морі, і це головний успіх ЗСУ за останнє півріччя. Затяжні тривоги через літ мігів у повітряних силах розповіли, коли лунатиме сигнал про небезпеку. Білий дім б'є на сполох. В США закінчуються гроші на допомогу Україні. У тимчасово окупованому Луганську згоріла нафтобаза. ЗСУ підтвердили успішну роботу Сил оборони. Пожежа у Москві. На заводі спеціалізованих автомобілів обвалився дах і лунали вибухи. За 6 десятків бойових зіткнень відбулося впродовж дня на фронті. Чи не найбільше атак наші воїни відбили на Авдіївському напрямку. Усі 15 спроб ворога прорвати нашу оборону там зазнали поразки. Про це звітують у вечірньому зведенні Генерального штабу. Гаряче було і на Мар'їнському відтинку фронту. Там ворог за допомогою підтримки з неба штурмував наші позиції 14 разів. Марно. Так само утримують позиції захисники на Бахмутському, Куп'янському і Лиманському напрямках. Сили оборони тримаються на лівобережжі Дніпра Херсонської області. Продовжують завдавати вогневого ураження супротивнику. Упродовж доби наша авіація завдала 10 ударів по скупченню ворога, а ракетні війська уразили 3 ворожі позиції. Двічі били по зенітно-ракетних комплексах та 7 по артилерійських засобах окупанта. Сили оборони успішно відпрацювали по нафтово-мастильних складах у тимчасово окупованому Луганську. Інформацію про це підтвердили в Центрі стратегічних комунікацій. Нафтобаза згоріла вночі. За словами керівника обласної військової адміністрації, дрон обхитрив ворожу ППО та всі можливі засоби російських РЕБ. Яскраві кадри, як палало у русні, далі у сюжеті. Уночі місцеві пабліки тимчасово окупованого Луганська зарясніли повідомленнями. Над містом жителі почули гучний та надокучливий звук, що нагадує ударний безпілотник. За декілька хвилин після дерчання в небі пролунали потужні вибухи на землі. Поки українські повітряні сили збивали шахеди, які намагалися поцілити в об'єкти інфраструктури у західних областях України, невідомий безпілотник обвів довкола пальця ворожу ППО, усі можливі засоби російських РЕБ та поцілив у саме нафтове серце ворога – нафтобазу у Луганську. Яскраве полум'я було видно з усіх районів тимчасово окупованого міста. Російські війська в Луганську залишилися без нафтобази. Вона згоріла сьогодні вночі. Не витримала атаки безпілотника. Не побачили його і сили ПВО окупанта. Невідомий дрон обійшов усі можливі засоби радіоелектронної боротьби та вдарив у нафтове серце так званої ЛНР. Вибухнуло гучно, а палало яскраво. Бо спочатку почули, прокинувшись, а потім побачили це тисячі луганців. Загарбники дедалі частіше розуміють, що зараз їм небезпечно перебувати або щось зберігати навіть у глибокому тилу, бо є ЗСУ. Через ЗСУ так звані рятувальні служби окупантів навіть пожежу погасити не встигли, бо їхня ППО пропустила ще один наліт дронів на нафтобазу. Стріляли по них як могли, та намарно. Після очередної атаки безпілотників сотрудники МЧС роз'їжджаються по сектору, щоб не стати удобною мішенью для українських бойовиків. Возгорание на территории нефтебазы продолжается, но при этом угроза с воздуха также остается. Як писали в своїх пабліках пропагандисти, дрони вдарили щонайменше двічі, внаслідок чого зайнявся резервуар. Традиційно в атаці звинуватили Збройні сили України. Нині Луганськ є важливим логістичним центром окупантів. Паливо з цієї нафтобази могло використовуватися для техніки росіян.
Однозначно треба це все знищити. Ми ж розуміємо, що ми перебуваємо у стадії війни моторів. Абсолютно уся техніка, як така, потребує палива, і не тільки бойова техніка, а й все, що йде у супроводі, скажімо, бензинові і дизельні генератори, з яких виробляється електроенергія, як, до речі, з нашого боку, так і з їхнього боку, по лінії боєздійснення. І це все треба нищити, але треба виходити дещо ширше, тільки ніж за нафтову логіку. Направду, що потребує знищення, це залізниця. І те, що відбулося на Байкало-Амурській магістралі, це дуже хороший дзвіночок. Є, правда, один нюанс – масштабованість. Оце дуже важливо. Це не перша нафтобаза, яку атакували безпілотники. У вересні резервуар із пальним горів в Орловській області. Марта Шикула, 5 канал. Пожежа у Москві. Вночі палав завод спеціалізованих автомобілів. Це один із найбільших виробників причепів у Європі. Горіло у виробничій будівлі. Вогонь швидко охопив 2000 квадратних метрів будівлі. Частково обвалився дах, а всередині почалися вибухи. На місці пожежі працювали понад 150 вогнеборців і 50 одиниць техніки. Чому контрнаступ пішов не за планом? Який взагалі був план у контрнаступу? Нові деталі дізналися у виданні Washington Post. Що вимагали союзники і що їм відповів головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний? Про російські погрози щодо цілковитої окупації України та мало не війну з НАТО, які поки що можуть залишатися лише погрозами. І доступне пояснення військових експертів про роль FPV-дронів. Все, що вам могло бути незрозуміло. Більше про події 649-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Війна поступових перемог. Видання Washington Post оприлюднило великий матеріал, в якому журналісти намагалися проаналізувати перебіг і проблеми українського контрнаступу. Серед співрозмовників – десятки українських та американських високопосадовців та десятки звичайних захисників із передової. Згідно з планом, ЗСУ мали вийти до Азовського моря і розрізати російський фронт впродовж 2-3 місяців. А вже у першу добу контрнаступу сили 47-ї механізованої бригади «Магура» мали прорватися до Роботиного за 14 кілометрів у глиб лінії зіткнення. План довелося змінювати майже одразу. На Запорізькому фронті бійці йшли через суцільні мінні поля і втратили чимало людей та техніки у перші кілька днів активних боїв. Головнокомандувач Валерій Залужний наказав зупинити атаки, щоб зберегти і бійців, і озброєння. США наполягали на подальшому масованому наступі за участі артилерії. Але ЗСУ поміняли цей підхід на рух малих груп. І рух сповільнився. До Роботиного вдалося вийти не за один червневий день, а лише наприкінці літа. Союзники наполягали, потрібно бити лише в одній точці фронту. Генштаб натомість заявляв, що потрібно розтягувати сили росіян, зосереджувати удари і на півдні, і на сході. Українські військові наголошували, що накопичення удар одного кулака геть не гарантує прориву. Як це довів сам ворог під час майже двомісячного штурму Авдіївки? Чому на тлі таких подій ворог продовжує погрожувати не лише планом окупації України, а й заявляє про готовність воювати з НАТО? Експерти переконані, це робота винятково на росіян, які справно споживають пропаганду з телевізора. Це виключно внутрішня пропаганда, тут нема на що реагувати. Ну, Росія не може пройти Україну. Ну, давайте будемо тверезими. Вони взагалі у великій кампанії зуміло взяти всього одне велике місто. Пригадаємо Другу світову, як вони тоді наступали і йшли до Берліна. Пригадаємо, зрештою, на наполеонівські війни. Зайшли аж у Північну Францію, ну не мають вони зараз такого потенціалу і не можуть мати. Якщо не брати до уваги ядерний жупел, конвенційна війна Росії з НАТО – це несерйозна розмова. Просто несерйозна. Це так, якби умовно боксер у 50 кілограм помріяв відправити у нокаут надважкого боксера. Ну так не буває. Так просто не буває. Але країнам НАТО і головному союзнику США потрібно активізуватися. Адже допомога для України не з'явиться сама собою. Білий Дім попередив усіх лідерів Конгресу про те, що кошти, виділені Києву, закінчаться до кінця грудня. І якщо політики не ухвалять нове фінансування, це збільшить шанси на нові російські перемоги. Що робити, коли ЗСУ починають відчутно економити артилерійський боєкомплект? І чому ми бачимо так багато зборів на FPV-дрони? А дрони – це єдине зараз, що є безпосередньо з такого засобу, який дозволяє вкрай активно, ну, по-перше, переривати пересування,
ранні піхоти противника. Якщо ми говоримо про FPV-дрони, то це такий, що насправді вкрай важливий засіб для знищення бронетехніки і автомобілів противника. Це засіб, який на піхотному рівні дозволяє знищувати цілі на дальностях там понад 5 кілометрів і знищувати поза межами прямої видимості. І це все коштує доволі дешево. Тобто, ну, середня там вартість дрона FPV там, ну, вважається 500, можливо, дорожче доларів. І це нереальні кошти, якщо говорити про інші такі армійські системи, які були створені до цього. Це абсолютно новий рівень можливостей, і саме тому FPV-дрони за показником там ціна-вартість, ефективність, вони переважають це, що зараз є просто. І тому цю тему треба, ну, зараз всі вкладаються, ну, Україна активно вкладається, але треба розуміти, що ворог також просто, об'єктивно просто завалює цю проблему грошима. А українці у відповідь заносять усі можливі кошти на наші FPV-дрони. Волонтер Сергій Притула повідомив про передачу 2000 FPV та замовлення 200 важких камікадзе «Мамонт». І водночас спільно з мережею закладів IFS та привізником «Уклон» оголосив великий збір «Рі Помсти 2.0» – 100 мільйонів гривень на 5 тисяч безпілотників. Про ще 5 тисяч уже поставлених до війська FPV-дронів повідомили у платформі United24. Ці дрони придбали раніше у межах спільного збору з фондом «Повернись живим». І пташки вже з конвейера обладнані бойовою частиною. Тож на передову рушають у повному бойовому спорядженні. А як працюють FPV-дрони, вже вкотре демонструє блогер та волонтер Сергій Стерненко. В руках бійців спецпідрозділу СБУ вони можуть залетіти у найдрібнішу шпаринку або уразити навідника БМП просто під час ходу ворожої броні, як це роблять оператори тактичної групи «Адам». Олексій Пасак, п'ятий канал. Щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших ефірів, а нас буде бачити дедалі більша кількість користувачів YouTube. Україна за останні півроку здобула важливу перемогу в Чорному морі. Про це заявив американський історик Тімоті Снайдер. На його думку, зокрема, активна бавовна у Криму дозволила відкрити коридор для комерційної торгівлі зерном. Більше про заяву американського історика та про завдання на уражень Чорноморському флоту Росії розповість Софія Норенко. Україні вдалося перемогти в Чорному морі Росію. І це головний успіх Збройних сил України за останнє півріччя. Таку думку висловив американський історик та професор Єльського університету Тімоті Снайдер у подкасті видання «Телеграф». Дещо суттєве сталося влітку, а саме те, що українці майже всіх здивували тим, що відкинули Чорноморський флот Росії і відкрили коридор для розблокування торгівлі зерном. Загалом це пройшло повз, хоча насправді це щось значуще, а саме морська перемога. Вибухи у Криму стали традицією влітку. Україна завдавала ударів як на суходолі, так і в морі. 11 червня Міноборони РФ повідомило про атаку на російський військовий розвідувальний корабель «Приазов'є», який, на думку пропагандистів, був уражений морськими дронами. Україна ж тоді від коментарів утрималась. Першого серпня з'явились новини про те, що Україна атакувала трьома морськими дронами патрульні кораблі Росії Сергій Котов та Василій Биков. Та вже за декілька днів у Чорному морі втратив боєздатність корабель «Оленегорський Горняк». Також було серйозно пошкоджено танкер «Сік». СБУ повідомило про те, що останні дві морські цілі були уражені українськими надводними дронами, в кожному з яких було по 450 кілограмів бойової частини. Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями РФ чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними. Атаки продовжились і восени. Наприклад, в листопаді Головне управління розвідки офіційно підтвердило, що завдяки проведеній вночі спецоперації в окупованому Криму уражено катери класу «Серна» з екіпажем і бронетехнікою.
можемо сказати про те, що Чорне море перестало бути російським морем. Ну, ця частина, то що Чорне море перестало бути російським морем. І це величезний плюс. Чорноморський флот нічого не може проти цього зробити. Ми бачимо, що в кораблі часто змушені ховатися в бухтах. На успіхах України в Чорному морі не раз наголошував президент України у своїх зверненнях та виступах. Ми змогли перехопити у Росії ініціативу у Чорному морі та створили такі безпекові умови, які змушують агресора тікати зі східної частини акваторії та намагатись ховати військові кораблі. Вперше в світі саме на Чорному морі почав діяти флот морських дронів. Український флот. Також я хочу відзначити і те, що тепер як один з головних результатів наших дій Росія не здатна використовувати Чорне море як плацдарм для дестабілізації інших регіонів світу. Восени з'явились супутникові знімки, які показали, що найменше 14 російських бляшанок перекинули до Новоросійська, що у Краснодарському краї. Зокрема, фрегати «Адмірал Есен» та «Адмірал Макаров». Крім того, пропагандистські ЗМІ повідомляли, що в окупованій Абхазії Росія планує створити постійний пункт базування флоту РФ. Загалом, за час повномасштабного вторгнення, за офіційними даними Генерального штабу, Україна знищила 22 катери та кораблі Росії. Софія Норенко, П'ятий канал. В Україні розробляють нову модифікацію ракети для вітчизняного комплексу «Нептун». Про це повідомив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк в інтерв'ю агентству «Армія.Інформ». Ракетний комплекс «Нептун» розроблений для ураження бойових кораблів. Нині ж, ймовірно, розробляють версію ракети, яка знищуватиме наземні цілі. Верховний головнокомандувач Збройних сил України визначив низку серйозних завдань щодо збільшення спроможностей оборонно-промислового комплексу з виробництва різних категорій озброєння, військової техніки, ракет та боєприпасів, а також масштабування виробництва. Зараз працюють над створенням нової модифікації ракети, так званого «Довгого Нептуна». Також триває активна робота разом із Міністерством стратегічної галузі промисловості щодо зміцнення системи ППО. Наразі ми не можемо говорити про це докладно. Скажу лише, що модернізуються зенітно-ракетні комплекси «Бук» та «С-300». Україна вперше вийшла на показник виробництва артилерійських установок у 6 одиниць на місяць. Про це заявив Володимир Зеленський у соцмережах за підсумками щоденної селекторної наради. Саме САУ «Богдана» є першою українською гаубицею, яка відповідає стандартам НАТО. Також були обговорені наслідки чергового варварського обстрілу росіянами Херсону. Президент запевнив, що сили оборони реалізують задум, як відбити ворогу можливості бажання тероризувати місто. Окрім цього, Зеленський подякував партнерам за надання дефіцитних ракет для систем ППО та отримав доповіді розвідок про бої на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Активні дії на півдні. Велика Британія передала Україні ракети, які допоможуть у боротьбі з шахедами. Про це пише видання «Таймс». Однак офіційної інформації від Києва чи Лондона поки що немає. «Мартлет» – ракета багатоцільова, керована, важить 13 кілограмів і може нести боєголовку вагою 3 кілограми. Ракета має велику дальність стрільби до 8 кілометрів, але невелику швидкість. Це дає оператору більше часу для прицілювання та робить стрільбу точнішою. Зброю наводять за допомогою лазера. За даними порталу «Мілітарний», торік Збройні сили України вже могли збити російський дрон «Орлан» новітніми британськими ракетами ПЗРК «Мартлет». Після новини про запуск виробництва в Україні, новина про перше велике замовлення. Йдеться про німецький концерн зброї «Rheinmetall». Він виграв велике замовлення на артилерійські боєприпаси 155 мм для України. Про це повідомила прес-служба концерну. Замовницею є країна-членкиня НАТО, яка саме не повідомляють. Відомо лише, що вона готова надавати підтримку Україні у боротьбі з Росією у довгостроковій перспективі. Вартість замовлення понад 140 мільйонів євро, а обсяг – десятки тисяч повністю укомплектованих снарядів. Виробляти їх будуть в Іспанії. На озброєнні в Україні снаряди можуть з'явитися лише 2025 року, але 2024 року «Rheinmetall» поставить Україні 40 тисяч снарядів із попереднього замовлення.
Мить тривоги або як же дістали? Українці, не добираючись слів, лають ворожі винищувачі, через які по всій країні лунає сигнал повітряної тривоги. Російський МіГ-31К є носієм гіперзвукової ракети «Кинжал», яка долітає до цілі за секунди. У листопаді повітряні тривоги через тренування МіГів стали удвічі довшими – до 3 годин або навіть більше. І президент доручив Міноборони та Генштабу поміскувати, чи варто оголошувати тривогу, коли реальної загрози пусків немає. У повітряних силах розповіли, коли лунатиме сигнал про небезпеку. Ганна Рибалка продовжить тему. 4 травня 2023 року. Історична подія. Збройні сили України у небі над Києвом збивають гіперзвукову ракету «Кинджал». Таким чином, отримавши від партнерів системи протиповітряної оборони «Петріот», ЗСУ успішно випробували їх, заодно розбивши надрусський міф Російської Федерації про невловимий аналоговнітний «Кинджал». Є успішна робота. Головне те, що нарешті міф головний рашистів відносно гіперзвукового озброєння був зруйнований. У серпні повітряні сили повідомляли, що ЗСУ знищили вже 14 кинджалів. Утім, ці ракети й далі загрожують українцям, зокрема й пасивно, через постійні тренування російських пілотів на винищувачах. Повітряні сили реагують на загрозу і оголошують тривогу в усіх областях. У листопаді через російські міги, носії гіперзвукових ракет «Кинджал», повітряна тривога тривала замість звичної 1,5 години удвічі довше. Тоді військові назвали причину – ворог відпрацьовує до заправлення в повітрі. 17 листопада президент Володимир Зеленський доручив Міністерству оборони та Генеральному штабу відреагувати на носіїв «Кинджалів», які зупиняють країну на довгі години через повітряну тривогу. Наш рівень ППО і загалом готовність до ракетних загроз дозволяє дещо осучаснити реагування без непотрібних зупинок країни. Це важливо для мільйонів наших людей. Я очікую відповідних пропозицій. За час воєнного стану лише у столиці України пролунало понад 900 сповіщень про небезпеку. Це понад 1060 тривожних годин. Коли лунає знак небезпеки з повітря, це впливає на роботу громадського транспорту, шкіл, садків, підприємств, закладів торгівлі та культури. Дістало, звісно, а куди це годиться? Ми стоїмо в процесі тривоги, покуди не закінчиться тривога. Тобто, якщо тривога 5 годин триває, то що ви робите? Стоїмо. А самі сидимо в автобусі. А що ви не ховаєтесь? А що, я дурний, щоб мене завалило десь? Ані Міноборони, ані Генштаб, ані Кабмін публічно не повідомляли, як утілюватимуть у життя доручення президента. Але у повітряних силах в інтерв'ю РБК «Україна» розповіли, вартові неба і надалі інформуватимуть про загрозу через міги і надаватимуть цю інформацію оперативному черговому ДСНС, зокрема в Києві. Саме він запускає систему оповіщення. Якщо є точна інформація, що МіГ-31К не становить загрози, тоді, звичайно, не буде оголошуватись тривоги. Наші західні партнери, країн НАТО намагаються якомога швидше і якомога повніше інформувати нас про той чи інший проліт МіГ-31К. Плюс є наша розвідка. Але не завжди є інформація, з ракетою він летить чи без. Чи це просто переліт, чи це бойовий виліт, чи просто тренувальний політ. Три основні аеродроми, з яких злітають міги – це Сава-Слейка, Моздок і Ахтубінськ, кажуть у повітряних силах. Неможливо дізнатися, несе міг на собі кинджал чи ні, кажуть військові оглядачі. Головний редактор військового порталу Defense Express вважає, питання оголошення чи не оголошення тривог не підлягає народній дискусії. Своє слово тут мають сказати спеціальні служби, які відповідають за безпеку людей. Відповідні служби мають прийняти відповідне рішення, враховуючи загрозу і все те інше. Тобто тут просто двака з двох кінців. Можна не оголошувати тривогу взагалі, ніколи летять там не те, що мікросудинка, не коли летять навіть крилаті ракети чи шахеди. Можна не оголошувати. Ну, це також рішення. А можна оголошувати заздалегідь, можна оголошувати як зараз. Є загроза, є війна врешті-решт в країні. І принагідно експерти нагадують, на відміну від шахедів чи крилатих ракет, які долітають до цілі за години, у випадку балістичного зброєння, зокрема ракети «Кинджал», час вимірюється у секундах. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, 5 канал.
НАТО посилюватиме політичну та практичну підтримку Києва. В цьому українського міністра оборони запевнив генеральний секретар Альянсу. Рустем Умєров та Єнс Столтенберг зустрілися у Брюсселі. Посадовці обговорили останні події на полі бою та нагальні військові потреби України на тлі зими. Генсек пообіцяв, НАТО допоможе зробити українську армію оперативно сумісною з військами союзників та ще більше наблизити її до Альянсу. Єнс Столтенберг і Рустем Умєров також говорили про вступ України до НАТО і реформи, які здійснює Київ. Минулого тижня на саміті міністри закордонних справ НАТО погодили з Україною програмою реформ, які необхідні для вступу. Серед них, зокрема, боротьба з корупцією та сумісність Збройних сил України з військами країн Альянсу. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо провів першу телефонну розмову з українським прем'єром Денисом Шмигалем. Заявив, що Братислава не постачатиме зброю Києву, але надаватиме гуманітарну допомогу. Словаччина, цитата, «не вірить у військове вирішення конфлікту в Україні», – сказав Фіцо. Також обіцяє продовжити заборону на ввезення українського збіжжя до країни. Український прем'єр натомість зазначив, що обговорив із Фіцо співпрацю в галузі енергетики, відновлення України та розмінування. За словами Дениса Шмигаля, найближчим часом Київ та Братислава можуть укласти міжурядову угоду про контроль на спільних пунктах пропуску. На початку наступного року обидва прем'єри планують зустрітися на словацько-українському кордоні та обговорити подальші кроки. Президент Болгарії ветував угоду про постачання Україні сотні бронетранспортерів на безоплатній основі. На думку Румена Радєва, ця техніка знадобиться і самій Болгарії, наприклад, для охорони кордонів чи подолання наслідків стихійного лиха. А депутати болгарського парламенту, мовляв, не були обізнані про те, наскільки застаріла ця техніка і чи згодиться вона Болгарії, тому погодилися віддати БТРи Україні. Йдеться про техніку, списану з балансу болгарського МВС, виготовлену ще у 80-х роках минулого століття. Бронетранспортери справні, але запчастини до них дуже дорогі і важкодоступні у Болгарії. Тому техніка майже не використовувалася. Парламент мав схвалити угоду про передачу БТРів Україні, оскільки це військово-технічне співробітництво. Після вето президента угода знову надійде до парламенту. Глава уряду Болгарії не має сумніву, що парламентська більшість подолає вето президента. І бронетранспортери таки передадуть Україні для боротьби з російськими загарбниками. І дружній крок від Болгарії. Уряд зняв заборону на імпорт українського зерна. Щоправда, з певними умовами. Вони стосуються застосування ліцензійного режиму експорту насіння соняшнику, ріпаку, кукурудзи та пшениці. За дотриманням цих умов пильно стежитимуть, аби не було спотворень ринку і аби не страждали інтереси болгарських фермерів та споживачів. Болгарія була однією з п'яти держав, які запровадили обмеження на імпорт української сільгоспродукції. Начебто українські товари шкодили місцевим виробникам. Долучилися до ембарго також Румунія, Угорщина, Словаччина та Польща. Три останні країни запровадили односторонню заборону на імпорт українських агротоварів. Зняти Україну з порядку денного хоче угорський прем'єр Віктор Орбан. У дописі в соцмережах X, колишній Twitter, він написав, що питання початку переговорів про вступ України до ЄС не має навіть обговорюватися на саміті лідерів ЄС 14 та 15 грудня. Мовляв, пропозиція Єврокомісії почати ці переговори, цитую, необґрунтована і погано підготовлена, а також не відповідає інтересам багатьох держав-членів ЄС, хоча назвати жодного, крім Угорщини, не зміг. Єврокомісія вже відповіла на закиди угорського прем'єра. Речниця відомства заявила, що Україна зробила дивовижну роботу і як результат має рекомендації щодо початку переговорів. Про унікальні досягнення України раніше говорила президентка Єврокомісії, що приїжджала з візитом до Києва. Також Урсула фон дер Ляєн розцінила обсяг реформ, проведених Україною під час повномасштабного вторгнення. 95% громадян Венесуели підтримали анексію регіону, який контролює сусідня Гаяна. Президент Венесуели Ніколас Мадуро назвав результати референдуму приголомшливою перемогою. Йдеться про район Есекібо, який становить 2/3 площі Гаяни. Тут проживає майже шоста частина її населення. Територіальний спір між Гаяною та Венесуелою тягнеться ще від 19 століття. Однак з новою силою розгорівся нещодавно, у 2015
2014 році. Тоді в Есекібо віднайшли багаті родовища нафти. Після цього Венесуела відновила свої територіальні претензії. Референдум провели всупереч рішенню Міжнародного суду. Він закликав Венесуелу утриматися від будь-яких дій, котрі можуть змінити статус Есекібо. На тлі можливої війни Бразилія привела своє військо у бойову готовність, а сама Гаяна може запросити до регіону американських армійців та навіть створити там військову базу США. Цей референдум став історичним і допоміг досягти національної єдності між усіма венесуельцями. Сьогодні всередині країни немає переможців і переможених. Єдині, хто перемогли, це народ Венесуели, гідність і суверенітет Венесуели. Єдині, хто програли, це уряд Гаяни, американські нафтові компанії та Північноамериканська імперія. Народ Венесуели висловився голосно і чітко, і ця перемога належить народу Венесуели. Новітніх практик навчають українських хірургів британські медики. Для цього найкращі фахівці приїхали на Волинь. Переймати досвід зібралися 17 колег із різних регіонів. Зокрема, опановують лапароскопію. Адже після таких операцій пацієнти швидше проходять реабілітацію та одужують. Як відбувається навчання, дивіться далі. Лікарка-хірургиня з Ужгорода Олександра Лангазо вчиться нового для неї методу проведення лапароскопічної операції. Вона та інші медики тренуються на тваринних органах. Це ми вчимося шити і вчимося використовувати інтракорпоральний міжкишковий аностомоз. Іншими словами, зшивають частину кишківника. На практиці людям це роблять через маленькі отвори в тілі за допомогою довгих інструментів та камери. Це відносно нові методики, які вимагають і сучасного обладнання, і відповідно забезпечення матеріалами, тому що ці всі інструменти, ось які для використовуються для ендостеплерів, вони одноразові. І фактично це треба опановувати, вміння з цим працювати. Навчати 17 українських фахівців приїхали шестеро топових хірургів із Сполученого Королівства. Діляться методиками у лапароскопії, які вітчизняні лікарі поки не використовують. Ніхто не говорить про те, що треба оперувати виключно методом лапароскопії, але метод як такий повинен існувати. І ми, лікарі відділення проктологічно, хочемо освоїти його якомога краще. Менш травматичний для пацієнта. Основна його перевага в швидкому відновленні пацієнта. У Волинській обласній лікарні методом лапароскопії роблять операції вже 24 роки. Проте лікарі кажуть, треба постійно опановувати нові методики малоінвазивних хірургічних втручань. Лапароскопія потребує обладнання. Це частково перехід від відкритої хірургії. Я думаю, що Україна нині у фазі змін, коли є сильний інтерес в Русі до світової малоінвазивної хірургії. І тому ми намагаємося допомогти вам у цьому русі, тому що ми можемо поділитися навиками і навчити, пришвидшити цей процес. В умовах війни потреба в опануванні нових методів оперування надзвичайно актуальна. Тож навчання зорганізували на прохання українських медиків, каже співорганізаторка лапароскопічної конференції. Лапароскопічна стійка є, ми не знаємо, як її користуватися, і ми хочемо цьому навчитися, але не маємо де. Тому ми працювали десь 8 місяців над програмою. Цю програму, яка 20 років назад була впроваджена в Великобританії, і по цій моделі вони чомусь навчились, зробили якісь помилки, щоб ми не робили ті ж помилки, по цій моделі можна впроваджувати це в Україні. Ще два десятки років тому у Великій Британії частка малоінвазивних втручань становила близько 5%. Нині сягає 60%. Такі цифри – пріоритет і для України. Ми хочемо, щоб в нас також зростала кількість операцій хірургічних втручань одного дня. Коли прооперували, і людина була в той же день, або на наступний день мала можливість піти додому і вже бути з родиною. Під час практичних навчань британські хірурги зроблять кілька безплатних операцій. За роботою спостерігатимуть 150 українських лікарів. Олена Ткачук, Луцьк, 5 канал.
парить над водою та здатен розганятися до 54 км за годину. У Стокгольмі презентували новітній електропаром. Він здатен іти над водою, адже має спеціальне крило. У майбутньому такий паром стане громадським транспортом для мешканців Стокгольма. Більше про сучасні технології розповість Роман Середюк. Новітній пасажирський паром П-12 презентували у Стокгольмі. Це перший електричний паром, який пройшов випробування з пасажирами. Розробка здатна набирати швидкість до 54 км за годину завдяки електричному двигуну потужністю 340 кВт. А ще завдяки конструкції човен має підводні крила, які фактично підіймають його над водою. На борту П-12 вміщується до 30 пасажирів. Одна з проблем, яка є у традиційних суден, це те, що вони дуже неефективні на високих швидкостях. І це тому, що судно в основному має відводити воду, а це дуже складно зробити через її щільність. Отже, ми фактично помістили під човен крила, які піднімають його над поверхнею, і це зменшує споживання енергії на 80%. Таким чином ми маємо різке зниження опору, що робить цей тип судна дуже стійким на високих швидкостях. Електропором тримається на трьох крилах із вуглецевого волокна. Електронні датчики керують кутом нахилу крил для плавного ходу. Таким чином рух судна не створює хвиль. Це дозволяє йому проходити ту саму відстань, що і звичайні пороми, використовуючи лише 1/5 заряду батареї. П-12 доступний у трьох версіях – шатл, вояжер та бізнес. Остання версія відрізняється поліпшеним салоном та меншою місткістю – від 12 до 20 пасажирів. Також у ній доступний додатковий багажний простір. На звичайних версіях також є місця для інвалідних, дитячих візків та велосипедів. Паром П-12 є радше автобусом, ніж звичайним паромом. Він вміщує 30 пасажирів, як звичайний автобус. Це також надзвичайно ефективний транспортний засіб. Він споживає менше енергії, а отже зменшується вартість проїзду. Це буде дешевший водний транспорт, який ходитиме частіше через менший розмір. І для перевізників це буде набагато дешевше. Оскільки ми на підводних крилах, ми не створюємо сліду. І це надало нам можливість скасувати обмеження швидкості у Стокгольмі. Таким чином ми можемо скоротити час у дорозі вдвічі. Як бонус – частіше відправлення. І це також значно знизить вартість для операторів, оскільки човен працює на електриці та ефективнішої порівнянні з традиційним судном. Стокгольм планує зробити електропором частиною громадського транспорту у 2024 році. Вже триває серійне виробництво. Він має поєднати столицю з островом Екере. Таким чином час перевезення скоротиться з 55 до 25 хвилин. Проте Стокгольм не перша столиця, яка використовує пороми. Ще з 70-х років минулого століття пороми на крилах плавали Дніпром. Крилаті комети та ракети швидко перевозили пасажирів із Києва до Кінбурнської коси чи Канева. Проте у 90-х роках популярність цих паромів впала через великі витрати пального. Вони поступилися автомобільному транспорту. Роман Середюк, «5 канал». Екзотичні фрукти вирощує харків'янин у власному саду. Господар працює в інституті рослинництва і захоплюється незвичними для наших широт рослинами. Цьогоріч науковець виростив гарний врожай маракуї. Які умови потрібні, щоб зібрати тропічний фрукт, дізнавалася Оксана Нечіпоренко. Вона буває і жовтішою. Трошки жовтішою буває. Ну, поки із цих... А оця от зеленкувата. Бачите, коли вона зеленкувата, вона ще таке світлий колір. Коли вона вже поспіває, то от такий більш жовтий колір стає. Ці зелені плоди – один із різновидів маракуї. На стіл до Сергія Авраменка тропічний фрукт потрапив просто з грядки. От ми таких 2,5 ящика в цьому році отримали. І це з невеликої площі. Тобто, ну, це у нас два рядка було десь по 5 метрів. Цю невеличку ділянку пан Сергій ділить із дружиною. Вона виборює право висаджувати тут квіти, він екзотичні рослини. Тут у нас гранати ростуть, декілька сортів гранатів. Це у відкритому ґрунті. Вони скоро будуть пригинатися, ховатися на зиму. Ну, тут у нас в каністрах росли, вони вже в погребі зимують. Це у нас інжир, теж у відкритому ґрунті. Ось і вон кущ інжира, і там ще. Це різні сорти інжиру. Біля будинку пана Сергія росте пасифлора інкарната. Та сама рослина, що дає один із різновидів плодів маракуї. Ну, воно вже листя попідмерзало, а стебло, бачите, зелене. Якби зараз
умовно знову відновилася б температура, вона продовжувала далі рости. І оце вона плететься, плететься отак от, і все в квітах, дуже красиво. Перші рослини пасифлори Сергій Авраменко висадив 5 років тому. Він науковець в Інституті рослинництва імені Юрієва, спеціалізується на польових культурах, а вирощуванням маракуї зацікавився під час закордонних відряджень. В Таїланді, в Китаї, на півдні, то там я куштував її от такі, оце мевице, пасифлора едуліс, от там її продають або таку, темно-фіолетову, або жовтого кольору. А про оцю, та, що може рости у нас в Україні, я випадково дізнався, ну, через інтернет. Один чоловік продавав саджанці там її і показував картинку, якщо не помиляється, з Кіровоградської області. От, і я купив у нього там 3 саджанця для проби без особливої надії. На адаптацію до українських погодних реалій тропічній рослині знадобився час. Вона доволі примхлива, не любить забагато сонця і тіні, потребує вологи. Але за належного догляду її можна вирощувати навіть на балконі. Отут от у мене якраз 2 каністри росли, отак от стояли, різних сортоформ. І оце, ось бачите, вона обрізана. Оце якраз та, що була в каністрі. І ще в відрах можна вирощувати. Цвітіння маракуї дивовижне і сильним запахом, а плоди лишаються зеленими, навіть коли стиглі. І щоб визначити, коли вона вже доспіла, вона має такий ніжний аромат. Ці плоди були зірвані перед самими заморозками, достигали вони вже у теплі, мають такий тропічний солодкуватий запах. Зараз куштуємо. Незвичний, дуже незвичний смак. За смаком маракуя найбільше припала до душі синам Сергія. Чоловік каже, довелося відбивати врожаю малечі, аби лишилося, що показати нашій знімальній групі. Іншу частину врожаю Авраменки зазвичай роздають друзям. Просто розпаковуємо на невеличкі коробочки і даруємо друзям. Поки що так. Ні, ще не дивилась ні варення, нічого. Набутим досвідом та посадковим матеріалом Сергій Авраменко готовий ділитися з охочими до екзотичного рослинництва. Нині науковець готує пасифлору до зими, викопує коріння. Зимуватиме заморська гостя в імпровізованих горщиках у погребі. Оксана Чепуренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Улюблена справа рятує від безгрошів'я та депресії. Харків'янка Діана Логінова з родиною поспіхом полишала рідне місто на початку Великої війни. Вже дорогою вирішили, де зупинитись. За порадою друзів обрали Черкаси. Тут почали обживатися і відкрили власний бізнес. Що з цього вийшло, дізнавалася Яна Лимаренко. Частину білків ти вносиш сюди, перемішуєш, потім вносиш сухі сюди і перемішуєш. Діана господарює у власній кондитерській у Черкасах. Це була її мрія – готувати авторські солодкі шедеври на своїй кухні. Захопленню присвячує майже весь час. Це моє життя. Це моя любов, це моя пристрасть. У мене друзі шуткують, в мене є чоловік, та, начебто сім'я, кохана людина. Але в мене роман на все життя з моєю професією. Я не можу, скільки б я не входила, не хотіла вихідних чи ще чогось. Я дуже це люблю, дуже. Мені, це моя пристрасть. Я якщо буду сидіти вдома, я з глузду з'їду, якщо чесно. Діана багато років працювала кондитером у різних закладах Харкова, аж до першого дня Великої війни. А коли місто почали бомбити рашисти, родина переїхала до родичів у більш безпечний район Харкова. Але після 5 днів переховувань у Льоху наважилися виїхати. Вже почалося таке достатньо сильне авіабомбардування, і поруч з нами було танкове училище, там був приліт. І цей звук, який ти відчуваєш під землею, цей гул, він ні з чим не порівняний. Ми через 5 хвилин після цього вийшли з чоловіком, виклали все, що лежало в багажнику, паливо і все інше, поклали речі дітей моєї свекрові, зібралися і поїхали світ заміж. За порадою друзів переїхали до Черкас. Відразу взялися за волонтерство і одночасно шукали роботу. По спеціальності шукала. Але так виявилося, що у вас більш популярніша булочка, ніж десерти.
тому якби то було трішки важко знайти роботу. Я познайомилася там з людиною, яка мене знову ж таки повернула до гуманітарного центру міського, і там познайомила з іншою людиною, яка мені допомогла написати грант. Подала документи на участь у державному проєкті «Дія бізнес» і виграла. Так на втілення своєї мрії кондитерської майстерні Діана отримала 250 тисяч гривень. За ці гроші закупила професійне обладнання і відразу найняла 3 працівників. Це буде ванільний мус на шоколадний тортик. Ольга – помічниця кондитера, теж переселенка з Харківщини. Вона – студентка 4-го курсу університету. Від початку повномасштабної війни переїхала до Черкас до друзів. У своєї шефині Діани дівчина переймає всі тонкощі виготовлення солодощів. Мене дуже надихає те, що в майбутньому у мене вже буде якийсь досвід. І мені буде трішки легше, ніж моїм одногрупникам, які просто навчаються. Тому що навчання – це, по суті, теорія, але краще, коли саме практика поєднається із теорією. Тому це дуже круто, що я зараз працюю і паралельно навчаюся. Нині у кондитерській виготовляють безліч видів тістечок та тортів. Асортимент постійно змінюють. Наразі сезон груші. Ми зробили такий десерт невеличкий. Всередині карамельний мус і прошарок достатньо великий, груші в 2 видах. За півроку роботи кондитерська уже має постійних клієнтів. Хваляться смаком, адже використовують лише натуральні інгредієнти. У планах на майбутнє – розширюватись. На перспективу, окрім масштабування, звісно, я і відкривала цей проєкт з метою навчання. Ми коли закінчуємо наші навчальні вищі заклади, нам, на жаль, не зовсім є місце, де отримувати кваліфіковану практику. На обладнанні, інгредієнтах, текстурах і в таких всяких тонких штучках цікавих. Тому в мене в планах далі навчання. Пані Діана з родиною до Харкова повертатися не планують, адже в Черкасах почали життя наново і вже його полюбили. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. Побільшало фобії та мовленнєвих затримок, додалася тривожність. Так велика війна вплинула на багатьох дітей, а тим більше зі складними ментальними діагнозами. Психологи та логопеди помітили це у пацієнтів Рівненського центру розвитку дитини, де роками займаються реабілітацією дітей з інвалідністю. Яка підтримка необхідна таким малюкам під час повномасштабного вторгнення, розповість Наталка Світлова. Одразу поставили тиск, я так боялася, але його поставили. Олена – мама 11-річного Романа, хлопчик з інвалідністю. Тож жінка щодня возить сина на різноманітні заняття до логопеда та психолога. Коли сину було 2,5 роки, мама помітила відхилення у його поведінці. Відразу звернулася до лікарів. Відтоді щоденно робить усе можливе, аби хлопчик заговорив і мінімізувались порушення розвитку. Але велика війна ще більше пригнітила стан дитини. Коли почалася війна, звичайно, всі сиділи вдома. Протягом 3 тижнів дитина просто така стала безпокійна, його нічого не цікавило. Таким дітям не можна зовсім сидіти вдома, бо починається зразу откат. Вони не знають, як себе поводити у суспільстві. Дикі стають. 3-річний Орест також не розмовляє. Його мама каже, забавляла дитину телефоном, коли були масові вимкнення електроенергії. Тепер про це шкодує. З часом він почав привикати дуже багато. У нього не можна було відібрати телефон. Дійшло до істерик. Істерики були просто жахливі. Не можна було заспокоїти, відволікти, нічим не можна було дитину. І з цим я почала бити на сполох, почала ходити по лікарях. У Рівненському центрі розвитку дитини нині пацієнтів з ментальними розладами побільшало. Сюди ходять майже 40 дітей. Серед них діти переселенців. З ними займаються педагоги, логопеди і психологи. Акцентують, після початку повномасштабної війни у дітей почастішали тривожні стани та більше проявляються мовленеві порушення. Особливо у малюків, яких евакуювали з прифронтових регіонів. Чути повітряну тривогу, відчувається їхнє напруження, їхнє
реакції збудливі, відчувається, що вони бояться, виникає певний страх, так, я їх заспокоюю. Але це діти, які тільки до нас потрапили, там певний час невеликий вони перебувають в нашому місті і спостерігається те, що є вплив війни на них. Тут фахівці займаються дітьми з різними формами аутизму, затримкою психологічного або мовленевого розвитку. Зазначають, крім війни, на дітей чинять вплив зміна місця проживання та оточення. Додалось багато діток з переселенців. Також не тільки особливі дітки приходять, а й дітки, які потребують певної роботи з фобіями. Це також особисто для мене, який зазвичай працює з звичайними дітками, це трошечки новий виклик був. Треба потрібно було опановувати нові навички. Ну і само собі також особливі дітки відчуваються, все відчувають ці емоційні трошечки зміни в настрої своїх батьків. Ну і з ними трошечки складніше працювати, коли вони на голках. У центрі проводять групові та індивідуальні заняття. Майже половина відвідувачів – діти-переселенці, ті, що опинилися в складних життєвих обставинах, та діти військовослужбовців. На заняттях у закладі поєднують у групи різних дітей. І це дуже вірний підхід, це справжня інклюзія. Тоді, коли нормотипові діти, вони знають, що такі дітки є. І вони потребують, може, допомоги. І це виховує таку гарну рису в цих дітях. А з особливими потребами вона тягнеться до цих дітей. Діти ж вони повторюють всі дії. І це теж дає дуже гарний результат. Вони адаптуються, соціалізуються. Також у центрі вчать батьків контролювати власні настрої, реагувати на специфічні потреби дітей, а також пильнувати за їхніми поведінкою та розвитком. Психологи наголошують, зневажання проблеми – це втрата часу, який надолужити неможливо. Наталя Світлова, Рівне, 5 канал. Свято наближається. У Полтаві відчинила двері для відвідувачів резиденція Святого Миколая. Організували святкову локацію волонтери. До казкового героя вже прийшло чимало дітлахів, і полтавців, і маленьких переселенців. Як проходять зустрічі зі Святим Миколаєм та про що його найчастіше просять діти, дізнавалася наша журналістка Анна Морозова. Через поле, через гай, де до діток Миколай. Сестри Соня та Діана завітали до резиденції Святого Миколая вперше. Зустріч пройшла душевно. Вони йому віршики, він їм солодощі. Дівчаток разом із молодшим братиком привела мама. Ми це перший раз були в цьому році, бо маленька дитина в тому году було не дуже зручно. А ви там сподобались вам діти? Да. Зустріч не минула і без традиційних бажань. Нині в українських дітей найголовніше прохання спільне. Я написала, щоб він подарував нам щастя. І скоріше перемогу. От 5-річна Софійка у резиденції Миколая вже бувала. Для її родини такі відвідані традиції. Це радість дітям, радість батькам, це свято. Трохи не вистачає снігу, правда. Але я думаю, що пізніше буде сніг на Різдво, і все буде у нас добре. Резиденції Святого Миколая приходять не лише дітлахи. Дісталися будиночка чарівника і польські подорожувальники. Польські гості розповідають, вони волонтери і привезли гуманітарну допомогу для переселенців. А ще хочуть подарувати дрібку святкового настрою. На початку, як почали співпрацювати. Наша співпраця почалася ще рік тому, коли ми запитали, що потрібно для полтавського батальйону небайдужих. Список вони надали великий. І це були м'які ноші, медичні рюкзаки на фронт і різні подібні речі. Це був збір, організований так, що люди скидали кошти, і ми організовували цей збір. У ролі Святого Миколая вже другий рік пан Роман. Каже, для нього це почесна місія, і він завжди чекає зими і цієї святкової метушні. Я з задоволенням погодився на цю посаду. Це було важко, але коли ти бачиш у ці дитячі глазюки, які на тебе смотрять, там смикають за бороду, кажуть, о, Миколай справжній, все. Ти наповняєшся мотивацією, енергією. Це дуже класно, і я не мог дочекатися, коли наступить цей рік і ці свята. Полтавський батальйон небайдужих, який опікується резиденцією Миколая, готується вітати близько 3000 відвідувачів. Для всіх підготували подарунки та гарний настрій. Робимо каску для дітей і для дорослих людей, тому що коли вони приходять сюди, вони розслабляються, відпочивають і знімають хоча б трошечки стрес, тому що війна – це велика біда для нас всіх. Резиденція чарівника у Полтаві.
Полтаві прийматиме гостей до 6 січня. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, 5 канал. Різдво у Віндзорі. Резиденцію королівської сім'ї Великої Британії прикрасили до зимових свят. Пишні декорації з'явилися в кількох залах замку. Головний символ – шестиметрову ялинку – встановили у Георгіївському залі. Дерево заквітчали у 35 тисяч мерехтливих вогників, а верхівку оздобили зіркою на честь ювілею Ордена Підв'язки. Це найстаріший лицарський орден Британії, заснований саме у Віндзорському замку. Ще одна різдвяна ялинка стоятиме в багряній вітальні, одній із найвишуканіших кімнат резиденції. А ось у залі Ватерлоо декоратори накрили величезний обідній стіл, прикрашений порцеляновими тацями і золотими фруктами. Різдвяні декорації у Віндзорському замку зможуть побачити всі охочі до 1 січня. Самі ж монархи проведуть різдвяні свята у резиденції Сандрінгем у графстві Норфолк. Цьогоріч ми відзначаємо 675-ту річницю Ордену Підв'язки, заснованого тут, у Віндзорі. На честь ювілею ми оздобили ялинку, що за моєю спиною, величезною зіркою підв'язки, а також розклали тематичний порцеляновий посуд на столі в залі Ватерлоо. Орден Підв'язки – найстаріший лицарський орден у Британії, один із найстаріших у Європі. Його заснував король Едуард III. Серед лицарів ордену – його величність король та його королівська високість принц Вельський. Отже, друзі, завершую великий випуск новин. Як завжди, наприкінці бажаю всім тихої, спокійної ночі. Як завжди кажу, переможемо. Зустрінемось. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві. І в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. 1 гривня з кожної кави і 5 гривень з кожної піци, придбаних у Пчілка Маркет, йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проєкту 5 каналу і мережі Пчілка Маркет.